За багато років в нашому місті при будинку дитячої та юнацької творчості працює шаховий клуб Вертикаль написав на своїй сторінці міський голова Сміли. З січня за сприяння міської ради клуб переїхав до нового приміщення. У просторому, комфортному та затишному залі було зроблено ремонт, встановлено нові меблі. І тепер маленькі майбутні чемпіони з задоволенням зустрічаються в клубі, досконалюють свою майстерність, розвивають логічне мислення та математичні здібності, проводячи запеклі баталії на шахових дошках. Все це відбувається під керівництвом досвідченого тренера Анатолія Карчевського. Нещодавно у приміщенні клубу відбулись змагання шахів Золота осінь, осінь-22» серед хлопчиків та дівчат. Тож вітаємо переможців, бажаємо юним шахістам наполегливості на шляху до перемог світового рівня.